Глибоко вдихни. Я знаю, ким ти є, Кет. Ти служителька пекла. Але це буде нашою таємницею. Так я зможу тебе захистити. Захистити від чого? Від твоїх демонів. Воу, я бачу видіння! Дівчинка із зеленим волоссям здається такою справжньою. Вітаємо! Ми чародії Трунарі! Митці потойбічного життя! Отже, як твої повелителі, ми наказуємо тобі обернутись і... Та ви марите! Гаразд! Демони Кет піднімають армію мертвих! Дзинь! Упіймалися? Мої демони, мій клопіт. У цьому присягаюся. Ану до роботи! Кей-кей! Усім доброго ранку! Повідомлення про мою смерть були сильним перебільшенням. Ха-ха-ха, так. Я не заводжу друзів. З близькими мені людьми стається погане. Вони помирають. Вау! Say your bedroom.